Розпочинаємо з ковідної статистики. За минулу добу, 22 грудня, на Буковині зафіксували 117 нових випадків зараження коронавірусом. Найбільше хворих у Чернівецькому районі – 65, 48 у Дністровському та 4 у Вижницькому. 356 буковинців одужали від коронавірусу. Натомість підтвердили 4 летальних випадки від COVID-19. Крім того, за минулу добу в області зробили 3004 щеплень.